Підлітковий трилер про помсту покинутих іграшок льон завершують знімати у Кропивницькому. Актори-вихованці дитячої кінотелестудії «Кураж». Зйомки стартували місяць тому і завершити планують до кінця тижня. Ми давно мріяли зняти щось в такому жанрі, бо він дуже подобається нашим студійцям. Цього року замахнулися зробити такий більш-менш серйозний такий жанр, який їм подобається, лякає. Сценарій, музика та ідея фільму належать студії. 18-річний Владислав грає одного з головних героїв. Його персонажа звати Ніл, який на початку трилера має негативне амплуа. Це не перший фільм, не перший раз знімаюся, але, звичайно, це важко. Це дуже багато сил витрачаю і на знімальному майданчику. Дуже важко. Прокидаюся вранці, приходжу додому ввечері. Важко, так. Але весело, але круто. Для кіно використали дві локації та задіяли 28 вихованців «Куражу». Режисер фільму Володимир Крутуус каже, зйомки тривають зранку і до самого вечора. Труднощі в тому, що це займає дуже багато часу. Наприклад, актори не професійні, тому з ними досить таки важко, тому що вони мають витримати. Ми можемо 3-4 години сидіти чекати, налаштовуватися, потім 5-10 хвилин зніматися. Уляна грає в стрічці роль покинутої іграшки. Мені дуже подобається, я вже ходжу рік. Ще я знімалась на Ютубі. В сміхотунах знімалася? Да. Тривалість кльовна становитиме годину 10 хвилин. Прем'єру планують ближче до Нового року. Валентина Шповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.